Івано-Франківськ теплокомуненерго продовжує опалення житлових будинків. Для того, щоб припинити подачу тепла, середньодобова температура повинна піднятися вище 8 градусів Цельсія. Середньодобова температура складала у межах 6 градусів по Цельсію 4,5, і тільки протягом останніх двох діб середньодобова температура зовнішнього повітря перевищувала плюс 8. Тому підстав для припинення опалювального сезону не було. Олена, жителька будинку номер 14, що по вулиці Короля Данила, каже, що задоволена тим, що опалення досі не відключили. Зменшу подачу тепла, однозначно зменшена. І в квартирах не є жарко, але не є холодно. Відносно такої погоди, яка є на сьогодні, є досить нормально. За словами директора Івано-Франківськ теплокомуненерго Василя Рущака, опалення планують відключити після Великодніх свят. Діана Коржук, Андрій Шустикевич, ЮА «Карпати».